Миколаєвець Микола Петрович сьогодні купує на ринку 7 батонів. Каже, закупки робить двічі на місяць, але здебільшого задовольняється запасами, які підготував завчасно. Адже, каже, передбачав, що повномасштабна війна почнеться. Ну, ціни увеличились в 3 рази, як мінімум. В 3. Обіжатися не можна, тому що війна могла бути і хуже. У 60-ті роки, коли ще холодильників було мало у людей, люди заливали колбасу, сало, м'ясо з мальцем. Ну, є кілограм 50, таким образом, запасу. Також виросли ціни і на фрукти. Так, за кілограм лимонів доведеться викласти 70-80 гривень, за апельсини – 150. Прайс на яблука коливається в межах 17-25 гривень. На яблоки урожай возят с Черновцу, поэтому яблоки дешевые. Груша, слива, помидоры сейчас, огурцы возят с Умани, поэтому и цена такая, расстояние, дорога. Цитрус возят, раньше теплоходами возили, дешевое было, доллар был сравнительно, сейчас доллар подняли. Кілограм капусти в Миколаєві можна придбати за 25 гривень. Аналогічний прайс на буряк, морку – за 35, помідори інколи доходять до 90 гривень за кілограм. Огірки – 70, ціна за кілограм рису подекуди сягає 50 гривень. На гречку коливається в межах 70-90. А ось ціни на мед стабільні і не піднялися навіть з початком повномасштабного наступу російських військ в Україну, кажуть продавці. Ось тільки нарікають, покупців мало. Люди виїхали, ми сидимо, платимо за місто, немає реалізації меду. Один день, може на тиждень, що можна продати там 3 кілограма, 4 кілограма. Ціни на м'ясо коливаються в тих же межах, що і влітку. Зокрема, за кілограм свинини доведеться викласти 180 гривень. З травня зросли в середньому на 10 гривень ціни на ковбасу, сосиски і сир, кажуть продавці. Але найбільше подорожчали яйця. Ціна за 10 штук на ринках сягають 70-80 гривень. І лише в супермаркетах можна знайти трохи більше 50 гривень. Продавці мотивують такий стрибок зменшенням поголів'я курей, низькою сезонною несучістю та подорожчанням корму. Експерт Аркадій Дабагян серед причин загального зростання цін називає місце знаходження певного виробництва на тимчасово окупованих територіях, а також обмеженість логістики через війну. Одною з складових таких зросту цін є ще і зріст попиту, який може бути обумовленим тим, що люди просто мають побоювання і надто швидко купують продукти. Ринок він саморегулюється. Для того, аби врегулювати ціни, достатньо, щоб вони зрівнялись, а вони вже зрівнялись і перебільшили європейські. Тоді ми будемо мати находження товарів з Європи і, звісно, зменшення цін. Ось і все. Не пам'ятаю випадків, коли цей термін був більший за місяць. За інформацією Держстату, споживчі ціни за минулий місяць зросли на 1,9%. Мінагрополітики вже зазначили, що ціни, зокрема на яйця, в листопаді підуть на спад. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.